За життя художник Віталій Лінчин не зізнавався, що продовжує писати. Казав, що працює над своєю концепцією «Яблуко в листі» і був у захваті від своїх учнів. Посмотри, які інтересні. Одна, вторая. З ними багато займався, про них міг говорити годинами. Тільки через 2 роки по його смерті широка публіка і мистецтвознавці вперше побачили ці автопортрети. Більше 10 років Віталій Іванович Лінчин викладав свій авторський курс малюнку в художній школі імені Рєпіна. Він сам колись був учнем цієї школи. У 54-му році йому було 14, і він прийшов сюди навчитись малювати. Хлопчик із робітничої родини дуже швидко опанував початкові живописні навички і був прийнятий у художнє училище на курс до Ігоря Михайловича Стаханова. І хоча у епоху тоталітарного соціалістичного реалізму малювати якось по-іншому забороняли плани партії, плани народу, інакодумство продиралось і до країни рад. Віталій Іванович добре пам'ятає, як вперше ще студентом училища побачив живопис Сезана. Є така фраза у Сезана, що якщо ви будете сприймати мир кубом і шаром, і циліндром, і конусом, то ви нарисуєте все, що захотіте. І от ця фраза «ви нарисуєте все, що захотіте», як-то мене дуже затронуло там где-то. Но ми-то не понимали, как это делается, потому что преподаватель должен как-то нам это все объяснить, да? А он сам этого ничего не знал, но и не препятствовал. И в буквальном смысле мы поняли, что нужно рисовать кубами, шарами и цилиндрами. Шея – цилиндр, голова – это такое яйцо такое мощное. Торс – это или кубик, или цилиндр, руки – то же самое, ну, в буквальном смысле слова, понятно, да. Ну, оно, в общем-то, как бы что-то было новое, но где-то что-то мы двинулись с места в пространство. Но этого было недостаточно, хотя, в общем-то, я был лично под влиянием этой фразы очень долгое время. Мета Сезана – зображення, яке, залишаючись на площині, народжується подібно пластичній формі, зберігаючи нероздільність малюнка, кольору і матеріалу, засідає у голові молодого художника Лінчина. Він стає студентом факультету живопису Інституту промислового дизайну і ледь не вилітає з вузу за свої експерименти. Лінчину закидають професійну непридатність. Студенту пропонують навчатись на факультеті графіки. Ось там він і знайомиться із Григорієм Бондаренко. І саме цей художник і педагог прищіплює Лінчину любов до графіки на все життя. Дипломна серія ліногравюр Віталія Лінчина за мотивами американського письменника Джона Ріда має велике професійне визнання. На берлінській виставці «Інтерграфіка 67» Лінчин отримує медаль Кьота Кельвіц. Через рік на бієналі графіки у Кракові гран-прі. Це одна із гравюр того часу. Доля художника Лінчина склалась так, що жодної його роботи у нього не збереглось. Він працює в Москві в майстерні народної графіки «Лубок». Через 30 років ця майстерня переросте у Академію народного мистецтва, а Віталія Лінчина затвердять дійсним членом академії. Зараз Віталій Іванович зовсім відійшов від живопису. Він каже, що приходить до художньої школи і просто співпрацює з дітьми. Да не учитель, педагог є таке слово. Учитель – це слишком громко сказано, і воно совершенно неуместне. Понятно?
А Линчин художник? Ну, был когда-то такой, но сейчас его нету. Но если за всю жизнь я не имел мастерской, я мог что-нибудь сделать? Але дещо все ж таки зміг. Віталій Лінчин розробив цілу систему рисунка. Почав писати книжку «Наброски понімання рисунка». І поки вона прискіпливо ним пишеться, його система вже працює. Виставки робіт учнів Лінчина дивують і глядачів, і професіоналів. Я всім говорю, які приходять до мене, я їм чітко говорю, що я вас не вчу рисувати. Вы пришли в класс для того, чтобы я вас учил рисовать. Правильно? Они говорят, да, правильно. Так вот, я говорю, вы запомните, что я вас учить рисовать не собираюсь, потому что я сам рисовать не умею. Для них это как бы немножко шок такой маленький. А почему? А потому что, я говорю, мы будем с вами учиться мыслить рисунком. Дело в том, что нужно поставить мышление рисунка, а не научить рисовать. Любая комбинация точек на поверхности формы является поводом к размышлению, как с помощью всех этих движений создать в листе соответствующую форму. Не нарисовать или не срисовать, а именно извлечь из листа бумаги соответствующую форму. То есть практически мы как бы превращаем лист в ту форму, которую мы рисуем. Харківський художній музей – невелика зала. На стінах 20 автопортретів одного майстра. Самого художника вже 2 роки немає на цьому світі. На цих малюнках він ніби вдивляється у себе. Для мене було відкриттям, що так багато він працював у цьому жанрі. Взагалі така подія, що вони у ці автопортрети знайшлись. Бо сказати, що це такі, знаєте, поверхові начерки, якісь ескізи, етюди, ми теж не можемо. Кураторка виставки Віра Ярова довго працювала із наданими родиною Лінчина матеріалами. Але до цього часу під великим враженням від цих автопортретів. Мені здається, зовсім Віталій Іванович не планував їх колись експонувати. Коли ми їх готували до виставки, були великі сумніви в тому, що вони мають експозиційний вигляд. Художники, оформлювачі музеї, їм велика вдячність, що вони зробили, ну майже, я вважаю, диво. Оформили ці твори, і вони можуть бути показані в експозиції. Роботи виконано у різних оригінальних техніках – олівець, сангіна, гуаш, туш. Прийоми змішано. Лінчин у роботі себе не стримував. Казав, що це в нього від вчителя Григорія Бондаренка. Віталій Іванович згадував, що коли готували всесоюзний каталог художників, його спитали, в кого він вчився. Лінчин відповів – у Бондаренка. А ще в кого, перепитали мистецтвознавці? У Бондаренка. Це зрозуміло, але в худпромі були й інші вчителі. Так, були, відповів Лінчин, але я вчився у Бондаренка. Безумовно, був вплив, я б так сказала, Бондаренка. В якому сенсі? Віталій Іванович розповідав, що коли він вступив до художнього інституту після училища, так, він спочатку вступив на живопис. Але не склалося, не відповідало це якимось його внутрішнім потребам, внутрішнім його бажанням, і він перейшов на графічне відділення. І Віталій Іванович з великою теплотою і повагою і вдячністю згадував про оці роки навчання у Бондаренка. І, звичайно, такий успіх дипломної серії, вважаю, що це заслуга і педагога, безумовно. Невеличке містечко під Харковом – Солоніцевка. Восени 2015 року Віталій Іванович покликав нас на виставку своїх учнів.
Він мріяв розпочати роботу своєї студії тут. Охочих навчитися малювати і дорослих, і дітей було багато. Але у долі були інші плани. Цікаво, що під цими роботами не було підписів. Але тоді Віталій Іванович без помилки називав автора кожної. Бо навіть маленька перемога учня – це велика перемога вчителя, казав він. Это образец очень красиво выполненного задания. Упражнение красное, зеленое, черное, белое. Очень красиво выполненная штука. Кстати, эти упражнения можно делать много вариаций. Ну, представлен один вариант. Но это не значит, что он один единственный, ничего подобного. Красное, зеленое и черное и белое, то это значит, что у нас колоссальный диапазон возможностей в цвете, понятно, да? Если мы привыкли красить красненьким, зелененьким, черненьким и беленьким, то у нас мир куда сузился? В никуда. Лінчин удосконалював свою концепцію, працюючи зі студентами університету будівництва та архітектури. Він старанно відбирав теоретичні та практичні завдання, і це працювало. Ось ця вправа ілюструє теорію Лінчина «Яблуко у листі». Тут, допустимо, ми можемо сказати, що це движення плоскостей. Тут вже конкретизація, надувається форма. Тут ламається форма в виді драпировки или осеннего листочка. Тут виникає круглий об'єм. Освещен. Якщо опанувати усі ці прийоми, тоді без труднощів ви впораєтесь із будь-яким живописним завданням. Від реалістичного зображення до вільного абстрагування. За 5 десятиліть творчо-педагогічної роботи Віталій Іванович Лінчин виховав чимало професійних художників. Ось як треба розпочинати роботу. Так вчив Лінчин. Ти садишся, успокаєшся, там настраюєш себе на роботу, викладаєш краски на палітру. Ну, і починаєш розмовляти з листом, як би, так сказати. Починаєш з ним общатися. Тому вас навчив Віталій Іванович. І тоді виходять ось такі малюнки. Віталій Іванович був уважною і чутливою людиною. Не міг пройти повз самодіяльних художників. Пішов показати усім цей вернісаж на паркані. Тетяна Новікова – інженер контрольно-вимірювальних пристроїв. Малювати почала недавно, щоб відволіктися від горя, смерті близької людини. Арт-терапія допомогла. Віталію Лінчину був близький такий психологічний підхід до творчості. Автопортрети, зроблені ним, ще будуть вивчатись мистецтвознавцями, бо мають багато таємниць. Дуже мало аркушів, які датовані рукою самого майстра, автора. Дати – це 1977 і 80-й. Можна зробити таке припущення, що вони робилися всі в один період. Але казати про це вже так впевнено дуже складно, тому що спитати вже нема кого, коли це робилось все. І датовані, повторюю, що дуже мало аркушів з цієї серії. Але якщо ці автопортрети 80-х років, на них автору має бути не більше 40 років. А на нас з аркушів дивиться літній чоловік. Запитань більше, аніж відповідей.